Відбулася доволі масована атака шахедами цієї ночі по Україні. Майже всі ці шахеди, або навіть 100%, як повідомляють наші повітряні сили, було знищено, збито. Однак через удари якраз дронами камікадзе є і наслідки негативні для інфраструктури, зокрема енергетичної у Сумській області. Отже, ми бачимо зараз якраз звіт і повідомлення від повітряних сил, від якраз Миколи Олещука, нашого командувача повітряними силами, стосовно збиття шахедів цієї ночі. І от як офіційно повідомляють наші військові, усі ворожі дрони вдалося збити, 24 шахеди знищено внаслідок якраз роботи і мобільних вогневих груп, і ракетних зенітних підрозділів. Отже, дослівно цитуючи командувача повітряними силами, ми дізнаємося от станом на цю хвилину про те, що 100% шахедів знищено, саме 24 таких дрони, і ці дрони знищували наші військові у межах Миколаївської, Дніпропетровської, Запорізької, Донецької, Сумської, Одеської областей. Тобто бачимо південь України і також інший напрямок із Курської області. Очевидно, знову ж таки запускали ці дрони росіяни у бік Сумщини. І там якраз зараз спостерігаємо найважчі наслідки цих атак, цих ударів. Ймовірно, через вибухи там чи падіння уламків було пошкоджено суттєво критичну енергетичну інфраструктуру. Може, були якісь інші влучання, але, власне, наслідки для Сумщини доволі тяжкі. Не виглядає так, що повністю там вдалося нівелювати, знешкодити усі повітряні цілі і відвести цю загрозу від енергетичної критичної інфраструктури, судячи із наслідків, які ми зараз спостерігаємо. Ну і дійсно вже відомо, підтверджено з боку повітряних сил, що із Приморсько-Ахтарська, з Краснодарського краю росіяни запускали ці свої дрони камікадзе, і з Курської області так само, і ще були запуски зафіксовані із окупованого Криму так само. І от Сумська військова адміністрація повідомляє про те, що ворог наніс авіаційний також удар і застосував застосував атаки шахедами по енергетичних об'єктах міста Шостки і Конотопа у Сумській області. На місцях прильотів, саме прильотів, якраз Сумська ОВА застосовує таке формулювання, працюють всі необхідні служби, і наслідки атаки росіян уточнюються, ведеться робота із відновлення електроенергії. Було припинено постачання електроенергії через ворожий удар. Ну, закликають зберігати спокій і подібні от слова, які в таких випадках зазвичай звучать, так само ми читаємо у повідомленні Сумської ОВА. Отже, крім того, що в районі Шостки, в районі Конотопа відбувалося знеструмлення, також було відключено електроенергію у Сумах, в обласному центрі. Не працював електротранспорт у місті Суми і не було водопостачання. Станом от на ранок буквально таку ситуацію спостерігали і повідомляли про неї із міста Суми. І голова теж Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко інформував нас про ситуацію в місті. Він, зокрема, написав про те, що в зв'язку з ворожою атакою місто Суми не отримує електричну енергію станом на ранок 22 травня. Очікуємо на відновлення і в першу чергу забезпечуємо критичну інфраструктуру міста. Ось таке повідомлення від міської влади. Згодом уже після 7 ранку повідомили в міській раді Сум, що в зв'язку з аварійним відключенням електроенергії рух тролейбусів в місті зупинено, і на маршрутах міста працюють тролейбуси з автономним ходом, ті, які можуть без мережі працювати якийсь час. Енергетики працювали над відновленням електропостачання по місту, і станом вже на 8 ранку електропостачання у Сумській області відновили, або значною мірою відновили, скажімо так, у Сумському, Роменському і Охтирському районах Сумщини. От у 3 районах області було відновлено електропостачання, і роботи із відновлення також тривали у Шосткинському і Конотопському районах, ну в тих районах, де якраз відбулися удари по підстанціях, по об'єктах енергетичної інфраструктури. Отже, прикордонна Сумщина страждає від таких от ударів, нальотів з боку ворога, якраз ударів шахедами. Ну і пам'ятаємо, що в принципі залишається актуальним і попередження нашої воєнної розвідки, наших військових загалом, про те, що загроза вторгнення в прикордонні райони, громади Сумщини з боку Росії, з
боку Курської області, вона досі залишається, вона досі актуальна, і відповідно наші військові там зміцнюють оборону і пильнують за переміщеннями якраз резервів ворога, накопиченням контингенту окупантів в районі міста Суджа з російського боку та в інших районах прикордонних з боку Курської області. Загалом військові експерти, аналітики оцінюють контингент росіян там, у цьому районі прикордонному з російського боку, на Курщині приблизно у 14 тисяч осіб. Щоправда, уточнюють, що це такі зведені підрозділи, які далеко не завжди злагоджені і далеко не завжди мають високий рівень боєздатності. Однак, і така маса російських військ може спричинити такі місцеві локальні проблеми, скажімо так, у прикордонних районах Сумщини, тому тут легковажити не варто. Наші військові серйозно готуються відбивати удар ворога. Якщо росіяни все ж сунуться на Сумщину, знаємо, що було також проведено і добровільну евакуацію із прикордонних громад, Білопілля та інших, оскільки ризики певний час були дуже високими, того, що росіяни синхронно з північю Харківської області спробують атакувати також і Сумщину.